вітаю вас. 23 грудня на календарі, а у нас час новин, отож далі коротко. Традиційне віче біля Коломийської ратуші провели у неділю. Наметове містечко столиці Покуття на Майдані в Києві охрестили Коломийською республікою. В Україні відзначили День енергетика. Завершилась акція «Від Карітасу. Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Тепер про ці та інші події більш детально. Євромайдан у Коломиї. Щонеділі у нашому місті на площі перед ратушою продовжують збиратися люди. Всі ті, хто не має змоги поїхати до Києва, або ж ті, хто вже там побував чи планує це зробити. Коломияни таким чином підтримують євроінтеграцію України. Майдан – боротьба триває. Таку назву мало цьоготижневе віче. Коломияни, як звично, прийшли на площу перед ратушею. Сюди завітав і депутат Коломийської міської ради, голова страйкового комітету Коломиї Геннадій Романюк, який понад три тижні перебував на Євромайдані в Києві і координував роботу наших земляків. Народ згуртувався, спрацювало гасло «Схід і Захід разом». Вперше в житті я був задоволений, що поряд зі мною російськомовне населення, тому що воно скоро стане україномовним, ті, що там на Майдані. Люди незадоволені, так скажу, як я, всі, що ходять, діями керівників опозиції. Бажали більшого, бажали більш радикальних якихось заходів, радикальних, але люди не підуть з Майдану, поки не будуть вирішені хоча б якісь вимоги. Традиційно на імпровізованій сцені священники моляться за українців і нашу державу. Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай. Серед присутніх на Коломийському майдані і отець Михайло Дзюба. Він 12 днів провів у столиці, спільно з іншими священниками молився за Україну на Майдані Незалежності. Тепер враженнями поділився з коломиянами. Майдан – це щось великого і духовного для нашого народу, для нашого суспільства. Це не просто люди там зійшлися, гріються, п'ють каву, чай, дають їм їсти. Це не то. Люди зійшлися за свою гідність. Там ніхто не стоїть за лідерів опозиційних партій. Люди стоять за гідність людську, яка була страшно потоптана цією безбожною владою, яка є тепер. Містяни по-різному ставляться до ймовірних подальших подій. Кажуть, уряд навряд чи піде у відставку, але тим не менше відступати назад нема куди. Нам одна дорога лише вперед, лише в Європу. Важко сказати, що яка зміна може бути. Дуже важко. От того, що нема таких слів, щоб сказати, що може відбутися. Ці події ще можуть довго тривати, але треба вірити і треба добиватися перемоги. Так далі не може бути. Ми повинні відстояти нашу свободу. Перемога за нами. Я вірю, що так буде. Наш народ заслуговує цього. Перед коломиянами та гостями міста виступали громадські діячі. Люди ще довго не розходилися з Майдану, обговорювали, кого б вони хотіли побачити тут наступного разу. А отець Михайло Дзюба поїхав навідати сотенного Мирослава Симчича. Саме йому передав прапор кримсько-татарського народу голова Меджлісу Мустафа Джемілєв. Євроінтеграцію коломияни підтримують і на столичному майдані. Наметове містечко столиці Покуття нещодавно охрестили Коломийською республікою. Деталі від представника страйкового комітету міста у Києві Ольги Баранецької. Відбулася реорганізація у Коломийському містечку. Фактично вчора ми вже з вчорашнього дня почали називати Коломийську автономною майданною республікою. Всі наші намети, які були, бо в нас були намети і біля профспілок, і вище, трохи ближче до вулиці Інститутської. На даний час ці намети зведені в одне містечко, обгороджені, мають свій вхід. На вході висить велика таблиця «Коломия – це Європа». І зараз це містечко складається з чотирьох великих наметів. Є своя кухня автономна, тобто є і гарячі страви, і холодні, так мовити, закуски, канапки, чай. Є своє керівництво. Перебувають в наметах люди із двох сотень, друга сотня, яка чергує на другий барикад.
листопаді і 14-та сотня оперативного реагування, яка чергує на барикаді на Інститутській. Тобто, фактично, коломияни життя на Майдані продовжують. І от сьогодні я якраз зранку дуже просила мене звернутися до тих людей, які поїхали зараз додому, які десь втомилися вже, з проханням повертатися, і потрібно відстоювати наш вибір до кінця. Тому що на даний час ми ще не перемогли. Тобто додому їхати сенсу ніякого немає. Треба стояти далі і стояти тут на Майдані до перемоги. У всякому разі люди, які зараз є в наметах, до того готові. Відвідав Коломийський Євромайдан і народний депутат Руслан Зелик. Він щойно приїхав зі столиці і відразу прийшов підтримати земляків. Обранець розповів про ситуацію та настрої у Києві. Я хочу подякувати всім коломиянам, які пройшли через Майдан. Ви знаєте, я комендант Жовтневого палацу, який тепер перейменований в Палац Свободи. Але от коли виходжу на Майдан, чи зранку, чи ввечері, завжди дивлюся прапори Коломия на пам'ятниках, на наметах. Тому я знаю, що Коломия надзвичайно є патріотичне місто. Місто своєю історією, місто своєю душею. Тому мені дуже приємно було, що всюди є Коломия. І в Жовтневому також було дуже багато коломиян. І за цей час я на майданах і на вулицях Києва зустрів дуже багато коломиян. Це дуже приємно, і я просто розумію, що вони не могли сидіти вдома в той час, коли в Києві відбуваються такі речі. Хочу сказати для тих, хто десь впав духом. Товариство, перестаньмо пускати слюні. Революція зробила основне. Вона знову пробудила гідність в українцях. Парламентом було прийнято закон про амністію всім тим учасникам акцій, які були на Майдані. І завдяки Олегу Тягнибоку, який вніс свою пропозицію, бо влада хотіла в закон той внести по момент амністії і правоохоронцям, і учасникам мирних акцій. Тому нам вдалося забрати момент той, що правоохоронці також йдуть під амністію, тому що не можна амністувати тих людей, які б'ють наших дітей. Ми не будемо амністувати правоохоронців, тому що це зрозуміло. Це є нашою перемогою. Нашою перемогою є те, що ми стоїмо. І саме основне сьогоднішній день стояти і наповнювати той Майдан, бо йдуть новорічні свята, йдуть різдвяні свята. Майдан живе, Майдан в позитиві, Майдан не має ніяких моментів зневіри, тому ми працюємо і далі будемо працювати. В Україні відзначили День енергетика. Це професійне свято працівників енергетичної та електротехнічної і промисловості України. Символічно, що це свято співпадає із найкоротшим днем і найдовшою ніччю у році, коли робота енергетиків найбільш помітна. Як на Коломийщині відзначали День енергетика, знають наші журналісти. Відзначати День енергетика у Коломийському РЕМі почали з приємного. З нагоди свята тут відкрили центр обслуговування клієнтів. Також на перший поверх перенесли всі служби, які співпрацюють з відвідувачами. Людям уже не треба бігати поверхами та кабінетами. Відтепер все поруч. Ми відкриваємо в Коломийській філії центр обслуговування клієнтів, який буде надавати комплекс послуг для задоволеності в загальному нашого клієнта. Людина може прийти в одне місце, отримати весь спектр послуг і піти від нас задоволена. Закінчився той період, коли людину задовільняло те, що у неї тільки є світло. Вона хоче мати все і одразу, весь комплекс послуг в одному місці для того, щоб бути задоволеним. На Прикарпатті функціонує 6 таких центрів обслуговування клієнтів. Один знаходиться в Отинії. Зважаючи на їхній позитивний досвід роботи, керівництво Прикарпаття Обленерго вирішили відкрити центр і в Коломиї, розповідає голова правління компанії Олександр Бубен. Це потрібно в першу чергу для наших клієнтів, для наших споживачів електроенергії. Досвід експлуатації таких центрів в інших, в Долині, в Галичі ми перші відкрили, в Роденці. Сусідів коломийських показав, що це з часом знаходить позитивний відгук від споживачів. У день професійного свята Олександр Бубен поділився, чим живуть енергетики Івано-Франківщини. Кожен свій день вони виконують почесну і важливу місію – несуть світло в оселі прикарпатців. Чим живе останніх, мабуть, 3 роки компанії – це перебудова всі монопольні наші структури –
в напрямку клієнторієнтованості. Це важкий шлях, який ми обрали, але ми рахуємо, що це єдине, що нас приведе до нашої мети, це галузеве лідерство. І вже ми маємо перші відгуки від наших колег, від споживачів, від інших областей, які стикаються з нашою роботою. У компанії «Прикарпаття Обленерго» працює більше 3000 людей. Електропостачання Коломийського району забезпечує філія «Коломийський РЕМ». Її абонементами є понад 25 тисяч споживачів. Коломия – один із лідерів, який може посісти перше місце серед всіх районів електромереж нашої області. І тому саме я тут, щоб привітати цей дружній колектив, щоб відкрити центр обслуговування клієнтів, ну і поспілкуватися. З нагоди професійного свята кращих працівників РЕМу відзначили грамотами. Зі словами привітань перед енергетиками виступали поважні гості з обласного центру та місцева влада. Я хочу подякувати за добру, нормальну співпрацю. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Хочу вас привітати з Різдвом, гарно просвяткувати і гарно працювати на благо великої держави України. А поки співробітники РЕМу святкували, у центр обслуговування клієнтів уже звернувся перший відвідувач. Це підтвердило, що такий центр потрібен споживачам. Миколая, Новий рік та Різдво. Для дітей Коломийщини організували цікаву програму. Святкування вирішили не прив'язувати до якогось конкретного дня, а просто зробити приємне найменшим мешканцям району. Традиційно дійство проводять в готельно-ресторанному комплексі, що у Вербіжі. Запросили на свято і журналістів телеканалу НТК. Христина Люта – дівчинка активна, цілеспрямована та багатогранна. Вона займається танцями у хореографічному колективі, співає у шкільному ансамблі та в хорі, бере участь у різних предметних олімпіадах і займає призові місця. Такою працею, каже Христина, хоче прославити своє село та рідний край. Займаюся в хореографічному колективі «Прикарпаття». Люблю такі предмети, як англійську мову, німецьку, українську мову та літературу, алгебру, геометрію, географію. І також я бажаю, щоб наша Коломийщина прославилась на всю Україну і на весь світ. Саме для таких дітей, як Христина та багатьох інших, управління освіти спільно із керівництвом готельно-ресторанного комплексу «Вербіж» організовують свято вже третій рік поспіль. Традиційною є і дата проведення – час між Миколаєм та Різдвом, коли кожна дитина чекає на подарунки. Загалом на свято запросили більше 150 малюків із усього району. Які брали участь і стали призерами другого і першого етапу всеукраїнських предметних олімпіад, різних конкурсів районного, обласного рівня, а також діти із багатодітних, малозабезпечених сімей. Тобто наші діти, нашого району, найкращі наші діти. Театралізоване дійство для маленьких глядачів підготували учні та вчителі Нижньовербіжської школи. На сцені виступали ангели, зайчики, ялинки, зірочки та багато інших персонажів новорічних казок. А головне, до гостей свята завітав Миколай Чудотворець. У великому залі зібралося багато дітей, вчителів, директорів, батьків, подарунки, хороший настрій та усмішки. А ще для всіх організували святковий стіл з різними ласощами. Вітали малюків і представники влади. Які чудові столи накриті, який гарний концерт. Всі налаштувалися на зимову каст. Готельний комплекс, у якому зустрічали малюків, уже шостий рік поспіль організовує подібні акції. Зокрема, тут приймали дітей із Києва, Фастова та Ворзеля. Власниця закладу Валентина Лисенко каже, має багато планів. Зокрема, хоче і надалі надавати житло та харчування дітям із інших областей, які приїжджають на Коломийщину, щоб побачити наш побут, культуру і звичаї. Такі зустрічі залишають незабутні враження як у вербіжських дітей, так і у гостей. Це була моя мрія, дитяча мрія, будемо так казати, щоб той святий Миколай, який колись ми чекали всі подаруночок під подушкою, міг задовольнити як можна більше людей в цьому світі. Після урочистої частини була велика розважальна програма, а завершили свято танцем. Він став своєрідним подарунком від райдержадміністрації. За
завершилась акція від Карітасу «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Цього року подарунки отримали 1738 дітей з інтернатів, сиротинців, а також кризових сімей. Якщо говорити мовою цифр, то люди обдарували дітей на загальну суму 670 тисяч гривень. Деталі від Мар'яни Мацьків. Дітки, до яких Святий Миколай не встиг прийти додому, свої подарунки отримували в Катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Волонтери благодійного фонду «Карітас» передали малечі близько 400 пакунків. Свій дарунок отримала і 12-річна Єлизавета Петрова. Я просила шапочку, штани. Мені дуже подобається цей одяг і я буду його носити. Я дякую Миколайку і прошу, щоб він наступний рік мені теж приніс, то ще побажаю. Радіють діти, радіють і організатори. Оксана Рижук цьогоріч вперше координувала акцію «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Для неї цей досвід незабутній і надзвичайно приємний, розповідає дівчина. Я цією акцією жила 2 місяці, тобто від самого першого дня планування, листи написання, читання кожного листа. Думати треба було, як цей лист матеріалізувати в подарунок. І нарешті, коли ти вже бачиш ці щасливі очі дітей, що кожна дитина, кожен лист, кожен знайшов собі подарунок, а кожен подарунок знаходить свого адресата в обличчі дитини, то більшого щастя таки немає. Ну, в мене, тобто, ці 3 дні, певне, найщасливіші в моєму житті, тому що стільки подарунків я ще не роздаровувала. А як відомо, що дарувати – це завжди набагато приємніше, ніж отримувати. Більше 500 000, а саме 670 тисяч гривень люди пожертвували на благодійність. У доволі складний фінансово-економічний період, а також у час політичної кризи, всі згуртувалися довкола однієї ідеї – подарувати дітям свято. І завдяки благодійникам це свято прийшло до хлопців і дівчат, які обділені батьківською любов'ю. Хочу подякувати всім людям, які взяли активну участь в акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Взяли листи від дітей, котрі насправді потребували великої допомоги від усіх нас. За те, що стали справді добрим Святим Миколаєм, який здійснив бажання дітей і, напевне, покращує їм свято Миколая і подальше свято Різдва. Хочу при нагоді побажати всім щасливого Нового року та гарного святого Різдва Христового. На сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати, переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось. У цей день, 23 грудня 1896 року, у Коломиї на честь 50-річчя панування цісара Франца Йосифа створено фонд захоронки, тобто дитячого притулку, питомців з бідних родин, а також вищого навчального закладу для дівчат. Через 2 роки фондові з дозволу імператорської величності присвоєно його ім'я – Франца Йосифа Габсбурга.